Студія Андрій Паньків, вітаю вас. Турнір пам'яті полеглих героїв АТО в Іловайському котлі відбувся в суботу в Івано-Франківську. Для участі приїхала і національна збірна України серед ветеранів. Була там Вікторія Коцун. Василь Міськів пробув на Луганщині 14 місяців, захищаючи кордони України. Каже, що футбол його рятує і ним займався з дитинства. Мені дійсно допомагає тим, що щоб я зупинився, наприклад, після зони АТО, після тих, що було випадків в мене зі здоров'ям, щоб я зупинився, то тяжко би було жити, просто фізично би було дуже тяжко, тому я впевнений. А постійний рух, постійний біг, він допомагає і психологічно, і фізично себе нормально почувати. Владислав Ващук каже, що такі ігри об'єднують. Ми хочемо сказати, що поле бою – футбольне поле, де всі після гри залишаються друзями, де всі виходять з посмішками і гарним настроєм. Футбол об'єднує, і футбол – це мир, і він нам потрібен. Всюди, куди ми приїздимо, веземо частинку миру і добра. Хочеться, щоб швидше наші хлопці повернулись додому живі і здорові. Національна збірна України серед ветеранів участь у благодійних іграх бере регулярно і не тільки на території України, каже президент Ветеранської асоціації футболу України Олег Субуцький. Ми були в США, були в Канаді, Аргентині, Бразилії. Ми збираємо перед кожним матчем, в першу чергу зустрічаємося з діаспорою. Перед кожним матчем ми розказуємо, тому що ви розумієте, не всюди є повна інформація. Ми збираємося з людьми, розказуємо, що на Україні йде війна. Розказуємо про масштаби цієї війни, що кожен день гинуть наші хлопці, що гинуть кожен день наші герої. Не всюди є інформація. Вікторія Ковцун, Андрій Шостакевич, ЮА Карпати. На Прикарпатті завершився табір Dream Team Кольпінга для дітей та молоді серед внутрішньопереміщених осіб. Серед таборової програми було і навчання основам петриківського розпису. Чого навчилися діти – далі в сюжеті. Єва зараз доповнює малюнок, який залишиться на паркані громадської організації «Родина Кольпінга» на Прикарпатті. Дівчинка з Донеччини, але вже 4 роки живе в Івано-Франківську. Мені подобається рисувати, за того, що можна нарисувати. Ну, я спочатку думаю, а потім рисую. Мені подобається рисувати Кольпінг, знак. А чого? Тому що це цікаво. Звідки тут привілегія ціла. Навчати дітей цьому мистецтву приїхала Ніна Малиш з Петриківки на Дніпропетровщині. Каже, дітям подобається. З дітками чудово працюють, дітки зовсім дуже-дуже гарні, дуже з віддачею працюється. Я навіть вам не скажу, бачиш ти дуже зразу картину і вже тоді її малюєш. Це як на мене. Так підбирається. Походу може щось ще й змінюватися. Але основні компоненти – це цибулинка, це кучерявки. Проектний менеджер громадської організації «Родина Кольпінга» на Прикарпатті Анна Дарсанія розповідає, що програма цьогорічного табору була різноманітною. Під час табору ми організували 4 постійно діючі майстерні. Серед них це була читацька майстерня, кіномайстерня, творча майстерня, а також майстерня «Свідоме життя» з різноманітними лекторіями. Програма табору була побудована таким чином, що постійні майстер-класи, змагання, квести, вони сприяли тому, що створювалася доволі таки дружня атмосфера, в якій діти почували себе комфортно, оскільки це безпечний простір, комфортний простір для створення таких відносин, яким дітям буде між собою дуже цікаво та приємно комунікувати. Плакати. Остап розповідає, що у таборі йому сподобалося, а малювати любить. Були дуже цікаві квести, було багато майстер-класів. Малювати там сподобалося. У нас було завдання зробити плакат, представити свою команду. У нас була команда «Team» і «Dream». Разом називалась «Dream Team» – це команда мрії.
Уже сьогодні діти повертаються додому. А з вересня громадська організація «Родина Кольпінга» на Прикарпатті відновлює свої навчальні програми як для дітей, так і для дорослих. Вікторія Ковцун, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати». Ну і допрем'єрний показ фільму «Гірська жінка на війні» відбувся минулого тижня в Івано-Франківську. Стрічка виробництва України, Ісландії та Франції. Вона вже отримала 3 премії на Каннському кінофестивалі. Детальніше Каріна Борисевич. Фільм про зухвалу екоактивістку Хатлу. Під псевдонімом «Горянка» жінка веде самостійну війну з місцевим алюмінієвим заводом, який завдає шкоду навколишньому середовищу. Вона ризикує усім, але ситуація змінюється, коли в її житті з'являється дівчинка-сирота з України. Генеральний продюсер кінокартини Сергій Лавренюк каже, що фільм цікавий українському глядачеві, адже в сюжеті цієї стрічки згадується наша країна та звучить українська музика. Завжди важлива історія і важлива еволюція героя і його відчуття світу, який довкола. Тому насправді треба просто його дивитися і відчути. А музичний супровід, який ми отримали прес на Каннському фестивалі, це настільки вражає і підсилює ефект цієї історії. Хоч стрічка ісландського режисера, але над ним працювала наша знімальна група. Голова Держкіно України Пилип Іллєнко каже, що цей фільм – вдалий приклад співпраці копродукції. Це такий спосіб нашої інтеграції в європейський кінопростір в культурному і виробничому плані. Враженнями від перегляду фільму діляться франківчани. Фільм просто розкішний, український фільм. Це насправді спочатку було таке ж трошки скептицизму, але насправді викликає дуже багато емоцій і, ну, і під час стрічки, і в кінці дуже сильні емоції. Хотілося плакати, стримувалася. Дуже цікаво, неординарно і взагалі правда житті. Ну, мені дуже сподобалось. Вищий пілотаж. В український прокат фільм «Гірська жінка на війні» виходить 16 серпня. Кріна Борисевич, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». Що ж, у мене все. В студії був Андрій Паньків. Надалі дивіться програму «Карпатський ранок». Наступний випуск новин вийде о 13:30. Залишайтеся з нами.